У рейтингу Мінцифри Закарпаття посіло перше місце серед інших регіонів за кількістю наданих послуг вимушено переміщеним особам. Від початку війни закарпатські центри надання адмінпослуг активно підтримують вимушених переселенців, консультують, координують з питань розміщення та видають довідки ВПО. Станом на сьогодні в осередках такий документ отримали вже 117 754 особи. ЦНАПи в Мукачеві та Ужгороді стали одними з найкращих у всеукраїнському рейтингу за кількістю наданих послуг внутрішнім переселенцям.